З метою посилення заходів безпеки в обласному центрі організовані тимчасові блокпости на в'їздах до Миколаєва. Не на камеру поліцейський говорить, переважно зупиняють автомобілі з номерними знаками Донецької та Луганської областей. У водіїв перевіряють документи. На одній із автозаправок спілкуємось із водієм щодо встановлення блокпостів. Звичайно, правильно, напружена ситуація в Україні. Так повинно бути. Подивилися так візуально і все, і пропустили, махнули руку. На цілодобове чергування в обласному центрі та населених пунктах регіону щоденно заступають понад 200 поліцейських, а також військовослужбовці Нацгвардії та співробітники регіонального управління Служби безпеки. Серед першочергових завдань правоохоронців – забезпечення правопорядку, розкриття злочинів та профілактика правопорушень. Оперативне реагування на можливі загрози безпеці громадян. Посилене патрулювання є превентивним заходом задля забезпечення публічного порядку та спокою мешканців регіону. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.